Збройні сили України сьогодні є однією з потужніших армій Європи та продовжують оновлюватись як в кількості, так і в якості. Правда це чи ні, а також кого призовуть до лав української армії цієї осені, спробуємо розібрати сьогодні в студії. З 1 жовтня розпочалась осіння призовна кампанія, і чисельність Збройних сил нашої країни стануть головними темами сьогоднішньої програми «На часі». Мене звуть Олексій Бурлаков, розмову робить доступнішою перекладач жестової мови Ігор Бондаренко. Доброго вечора. Дійсно, доброго вечора. Дві теми, про які ми сьогодні поговоримо, це чисельність взагалі складу особового Збройних сил України і осінній призов. Дійсно, кого призвуть, хто буде служити в лавах Збройних сил України строкову службу. Для цього розібратися в цих питаннях допоможуть нам гості в студії. Це Ігор Романенко, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України 6-10 років, генерал-лейтенант у відставці і кандидат військових наук, доктор технічних наук і професор. Доброго вечора. Запасі. Доброго запасі. Вечора. Є різниця. Ігор Козій, військовий експерт. Доброго вечора. Доброго вечора. Тож, осінній призов знову. Знову планують забрати до лав Збройних сил України понад 10,5 тисяч призовників. Чи здатні ми станом на зараз забезпечити їх гідне навчання? Якщо здатні, то кого ми випустимо і чого ми можемо зараз навчити? Прошу, з кого почнемо? Давайте. Принципово немає нового, що стосується строкової служби призову. 10,5 тисяч, якби... Це порівняння з попередніми призивами повинні забезпечити діяльність потім цих військовослужбовців на території, там, де не проводиться, як відомо, строкову службу не залучають. В районі проведення поки ще антитерористичної операції, а по введенні змін це буде діяльність по відновленню нашого суверенітету. Тобто там є зміни законодавчі, коли буде документ. Значить, будуть відповідним чином, хоча відомо, що зараз в районі проведення антитерористичної операції фактично процесами організації ведення бойових дій, безумовно, керує Генеральний штаб і пріоритети там Збройних сил України. Тому без строкової служби, як відомо, на 13-й рік, на початок взагалі війни, у нас... Фактично було законодавчі, відмовились від призову. Але ми пам'ятаємо в 2014 році, яким чином починалася війна, як не вистачало нам і контрактників, і взагалі військовослужбовців, як були формувалися добробати і так далі. До речі, тут дуже важливий момент і стосовно призову. Дуже багато хто, я думаю, матері, що дивиться зараз наш ефір, теж переживають, бо тоді нібито теж не забирали в АТО, не забирали на передову. Зараз прес-служба Міноборони також повідомляє, що тільки за їх власним бажанням. Так. А чи не опиниться знову так, що ми будемо дізнаватись про те, що когось там відрядили туди? Не спитавши, нічого не зробивши. Когось, якщо він напише відповідний рапорт, то він може розглядатися. Якщо він бачить себе, далі пов'язує своє життя і службу в лавах контрактників, підпише відповідні документи, то він може бути там задіяний. Різниця в тому, що як було до війни, я не кажу в 2014 році, коли могли готувати там тиждень, чи взагалі озброїтися і з військоматів направляти в райони проведення бойових дій. Зараз і мельком була з цього приводу у вас інформація відносно того, що їх будуть готувати на відповідних учбових центрах, полігонах по необхідності до 2 місяців. І тільки після цього направляти бойові частини для виконання завдань за різними військово-обліковими спеціальностями, але ще раз підкреслюю, це не в районі. Тобто їх будуть використовувати завод частину. Частина може дислокуватися в місті постійної дислокації, там на континентальній, як кажуть зараз, да, в Україні.
А підрозділи цієї частини можуть бути в районі проведення поки що антитерористичної операції. Відбувається ротація такий. Строкова служба, навчені ці військовослужби зайдуть в місце постійної дислокації. Таким чином будуть вивільнятися військовослужбовці-контрактники, які можуть і виконують завдання в районі проведення антитерористичної операції. Зрозуміло. Дякую, пане Козій. З експертної точки зору, які спеціальності зараз для таких новачків потрібні Збройним силам України на даному етапі їх розвитку та військової ситуації в Україні, в принципі? Давайте так. Я не думаю, що Генеральний штаб готовий сьогодні розповсюджувати цю інформацію, тому що вона в першу чергу показує про реальний стан. То, що людей треба готувати, це однозначно. То, що їх треба готувати, незалежно, будемо казати, від віку, від їхнього досвіду, певної початкової військовому фаху. Тобто, фактично, ази армійської служби вони повинні пройти. Без цього не буває. Це і, повірте мені, не тільки стрільба, але і медична підготовка. І психологічна, мабуть. Не тільки психологічна. Психологічна підготовка, вона, як правило, як елемент закладається в питанні бойової підготовки. От. Що стосується саме медичної підготовки, то людині треба опанувати речі, як зупинити кров, які треба зробити фактично уколи для того, щоб, знаєте, вивести людину в шок і таке інше. Це дуже важливий елемент начальної військової підготовки і фактично фахівці, які займаються цим в учбових військових учбових частинах, вони знають, ознайомлені, готові до цього. Хотів би додати, може, щоб ви правильно зрозуміли, що, як правило, ми залучали до призову цивільних осіб десь у возрасті від 18-19 років, але було прийнято рішення, що буду це робити в возрасті 20-27, а 18-19 – це тільки за згоду. Це один момент дуже важливий. І фактично, що юнаки, які мають вищу освіту, вони будуть проходити службу один рік, а ті, хто не має вищої освіти, десь 18 місяців. Угу. Тобто, от такі моменти є. Що стосується бажання чи небажання пройти певні випробування в зоні АТО, це дійсно вирішують кожний по-своєму, це однозначно. Ясно, що будуть пропонуватись певні речі, такі як підписати первинний контракт. Яким чином це буде відбуватися, є різні з цього приводу і думки, і фактично методи, як це робиться. Ми бачимо це і в Фейсбуці заявлено. Не забувайте, що один із ваших колег, канадець, який веде сатиричну програму з цього приводу, проходив відповідну службу, і йому є про що сказати. Сподіваюсь, принаймні. І фактично це питання серйозне. Наскільки сьогодні, на мій погляд, Кабінет міністрів і Міністерство оборони здатні забезпечити цих людей всім необхідним, це залишається ключовим питанням. Що стосується Генерального штабу, це наскільки Генеральний штаб здатен сьогодні підготувати цих людей до тих випробувань, які будуть в зоні АТО. Ось саме про це і поговоримо. Зараз пропоную послухати того, хто також, можливо, знає вже трошки про те, яким буде його служба вже, можливо, завтра. Давайте послухаємо призовників. І наші журналісти опитали на 10-й день призову, опитали новобранців, опитали тих, хто їх приймає. І сьогодні новобранців починають відправляти в навчальні центри, де вони будуть готуватися до строкової служби у військових частинах. В них є близько 2 місяців, аби познайомитися з майбутньою військовою спеціальністю, яку вони опановуватимуть протягом 1,5 року. Загалом в Україні цієї осені призвуть на строкову військову службу майже 10,5 тисяч юнаків. Послухаємо одного з них. Для міста Києва планове завдання складає 400 чоловік. З них 120 призовників будуть проходити військову службу в військових частинах Національної гвардії, 20 призовників в військових частинах Державної спеціальної служби транспорту України
і 260 призовників в військових частинах Збройних сил України. Вчора вони проходили медичну комісію. Сьогодні вони проводять співбесіду з представниками військових частин, які прибули для отримання команд. І сьогодні вже 20 призовників убувають для проходження військової служби строкової навчальний центр. По закінченню учоби вирішив піти в армію, як би бути готовим к труднощам. В наше время, як би зараз в країні відбувають такі события, що треба бути готовим, як би, і ну, совместними усиллями ми зробимо нашу країну краще. Послухали ми, побачили зараз і того, хто навчатиметься, і того, хто навчатиме, власне, новобранців. Друзі, запрошую вас долучатися до розмови. Ви бачите телефон внизу екрану, можна телефонувати до нашої студії. Продовжимо поки що розмову з гостями. І дійсно, чого навчатимуть в сучасній українській армії і що змінилося в процесі навчання вже після початку бойових дій? Я хочу сказати, що, ну, мілька ми про це говорили, відносно того, що збільшилися не тільки терміни, тобто раніше там за радянські часи чи попередні роки незалежності готували там 3 тижні до місяця, скажімо, так званий курс молодого бійця. Зараз ми вже чули, що це за терміном, за часом збільшилось до 2 місяців, ну, по різним спеціальностям там більш-менш. І безумовно, все рівно, хоча вони будуть проходити службу в місцях, не зв'язаним з АТО, але в першу чергу будуть готувати, ну, за тими військовими обліковими спеціальностями, які необхідно по цій частині, це зрозуміло, і готувати їх таким чином, що по закінченню службу 1,5 роки вони попадають в резерв. Це дуже суттєво. Тобто, якщо складеться таким чином, і реалізується такий сценарій, як повномасштабна війна, чи розширення значно бойових дій, то безумовно їх будуть призвати з цього резерву вже навченими військовослужбовцями. Тут, власне, цікаво, що саме змінилося, якщо дійсно змінилося якісно в питанні підготовці. Можливо, якісь нові там психологічні аспекти, можливо, якісь практика ведення, я не знаю. Да, ну, мельком колега вже говорив, ну, такі, як медична підготовка. Її раніше не було. Ні, вона була, але вона була в такому, коли людина знає, ну, приклад історичний поведення війни, що, якщо пам'ятаю, десь до 80% втрат, причому з літальним ісходом, відбувається тому, що не своєчасно оказана допомога безпосередньо під час ведення на полі бою. Якщо б там сам собі повинен, а потім, якщо є можливість, товариш допоможе, то, бачите, всього 20, де там безісході і так далі. А на 80% чи біля цього, якщо була допомога, людина залишилась жива. Це принципово. Тобто це, і це досвід ведення війни на протязі 3,5 років, це підтверджує. Я хотів би звернути на це увагу. Крім того, зараз досить, я б сказав, ну, модно, не модно, для війни це мода, це ж таке явище. Але багато говориться про морально-психологічну підготовку. Так от, до недавнього часу, порівняння, наприклад, з західними підходами, у них морально-психологічна підготовка здійснювалася до введення військовослужбовця в район введення бойових дій, в ході проведення бойових дій. І потім теж не просто, коли він там, наприклад, звільняється, після повертається, бойових, багато суїцидів у американців після В'єтнамської війни і таке інше. І оце я звертаю увагу на підготовку до. Тому що для нас це нове, зрозуміло і, вочевидь, бачите, що це необхідно, коли вони ведуть, виходять з бою, все таке інше. Ми поки що і після не навчилися, указувати. Бачите, але це ж різний підхід, коли людина в важкі фізичні умови попадає, активні дії, там, авіації, ну, авіації мало у нас, артилерії, значить, впливу всієї зброї противника, в цих умовах виживає, то, ну, це дуже важкий стан. Давайте додамо, долучимо до розмови глядачів. В нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора, як вас звуть, та кажіть. Вже немає на зв'язку.
Давайте спробуйте ще раз дозвонитися в нашу студію, поставити питання, яке ви хотіли поставити. Пане Козі, ви знаєте, я вам скажу, що я не впевнений, що цьому елементу сьогодні приділяється достатньо уваги. Я вам скажу більше, то що навіть в радянські часи, коли значно були більш потужніші економічно держава, вона могла собі, знаєте, не завжди дозволити видати на невеличкі тактичні заняття, там взвод, рота, серйозні імітатори, наприклад, імітатор ядерного взриву, чи застосувати хоча б проліт авіації, я вже не кажу певний моторесурс. Тобто, зрозумійте правильно, психологічно людину підготувати, то треба фактично застосовувати всі ті засоби, які є на полі бою. А коли ми рахуємо патрони, боєприпаси різного роду, коли ми рахуємо моторесурс, пальне, то ви повинні зрозуміти, що це іноді неможливо. І от тут в мене є певний сумнів, і я вважаю, знаєте, що необхідно дійсно проводити саме на базовому, низовому рівні, а це відділення, взвод, рота. Давайте долучимо до розмови Олега Жданова, військового експерта і полковника запасу. Пане Олеже, доброго вечора, ви нас чуєте. Добрий вечір. Ми обговорюємо в студії зараз осінній призов і намагаємось зрозуміти, чи готова Україна, Міноборони, і чи готові українці піти служити в армії, і, в принципі, чи готова Україна і Міноборони їх навчити чомусь в цій армії. Ваша думка на це? Ну, на сьогоднішній день вопрос в качестві кого йти? В качестві контрактника і в качестві воєнослужащого срочної служби? Це дві огромні різниці. И на сегодняшний день я думаю, что особо научить мы не можем. Почему? Потому что нет развития, нет программы развития вооруженных сил на сегодняшний день. Нет выделения достаточного количества средств. Ведь и вместо 5%, которые мы заявляем, реально вооруженные силы получают всего лишь 2,5% от ВВП. И этих денег хватает, дай бог, на содержание и на оплату военнослужащим. Я вже не говорю о якому-либо там розвитті или модернізації. Пане Олеже, чи можемо ми сказати, що в такому разі зараз цей призов не є потрібним для України? Ви маєте в виду срочну службу, так, правильно? Призов? Так. Поки що. Ні, вопрос не в этом. Давайте відповімо на вопрос, зачем этот призыв производится, почему мы не можем от него отказаться. Давайте почему? Спробуем. Потому что военнослужащие срочной службе службы на сегодняшний день несут на себе всю тяжесть обеспечения жизнедеятельности частей в пунктах постоянной дислокации. Вот для чего мы призываем этот призыв. Тобто, чим вони займатимуться? Для того, чтобы хоть как-то обеспечить жизнедеятельность частей, для того, чтобы хоть как-то укомплектовать и дать возможность вот этих контрактников, которые есть на сегодняшний день, підготувати і відправити, в тому числі, і на ротацію в зону антитерористичної операції. Тобто, все ж таки, певна частина з них відправиться в зону АТО, дійсно, за їх бажанням власним. Чи цей призов закликаний до того, щоб змінити тих, хто сидить зараз, може, в частинах і хоче поїхати в АТО, або може поїхати в АТО, і саме для цього забезпечення він закликаний? Ну, смотрите, на сегодняшний день, слава Богу, что президент держит свое слово в плане того, что ни один срочник ни в зону АТО не отправил. Дело в том, что после 6 месяцев службы солдат считается полностью подготовленным, и он имеет полное право написать рапорт и подписать контракт с вооруженными силами. И стать из срочника превратиться в контрактника. И вот тут он сразу же оказывается в зоне антитеррористической операции. Ну, как правило, подписав контракт, он попадает в зону АТО. Вот таким образом они пополняют ряды и вооруженных сил, и в том числе и военнослужащих, которые проходят службу в АТО. Пане Олеже, ще одне питання щодо призову. До 500 обіцяють призвати офіцерів запасу, тобто тих, хто навчався на військових кафедрах або іншим чином звільнився в запас. А для чого тоді цей призов, на вашу думку? Ну, офіцери запасу, а запасом ми зимою призвали 4000, там планувалось призвати, вроде так призвали. Це крик душі. Діло в тому, що некомплект офіцерських кадрів вже починає впливати на боєздатність некоторых частей. Поэтому
попытались закрыть дыры, но эксперимент оказался не совсем удачным, потому что офицера надо готовить все-таки в военном училище и не один год. Поэтому на сегодняшний день 500 – это, видимо, та цифра, от которой отказаться нельзя. И это в основном для покрытия некомплекта среди младших офицеров Вооруженных сил України. Вони теж одразу до АТО не потраплять, а після якоїсь допідготовки тільки? Ну, здесь, да, здесь вы абсолютно правы. После прохождения переподготовки по военно-учетной специальности, да, они вполне как офицеры, проходящие службу, они могут оказаться в зоне антитеррористической операции. И, наверное, там и окажутся. Дякую вам. Олег Жданов, військовий експерт, полковник запасу і працівник оперативного управління Генштабу в 2003-2006 роках, був на зв'язку зі студією. Ці питання важливі, і ми їх продовжимо, але після нетривалої паузи, трохи перепочинемо. Можна поки що набирати номер телефону студії, який ви бачили на екрані щойно, і чекати і дивитись. Повертаємось до цієї студії. Програма «На часі» триває. Зараз зі мною разом в цій студії знаходиться Ігор Романенко, заступник начальника Генштабу Збройних сил України в 6-10 роках, і генерал-лейтенант запасу. Так, все правильно. І кандидат військових наук, і доктор технічних наук. І Ігор Козій, військовий експерт. Знову доброго вечора. Доброго вечора. Щойно розмовляли ми з Олегом Ждановим, також військовим експертом, полковником запасу. Він говорив про недолік офіцерських кадрів. І саме через це нібито призивають на службу офіцерів запасу, запланували їх в цей призов долучити до Збройних сил близько 500. Чи дійсно це через недолік офіцерського складу, чи може ще якісь причини є, якщо є, то для чого? Я вважаю, що недолік по офіцерському складу, а то, що не вистачає офіцерського складу, а в любій армії світовий досвід ведення ВІ показує, що офіцерський склад – це костяк. Навколо нього готується особовий склад, рядовий, сержантський, таке інше. Але ж ми знаємо, як навчають на військових кафедрах. Не на всіх, скажімо так, військових кафедрах дійсно навчають тих спеціальностей, які зараз потребують. Тому я хочу продовжити думку. В зв'язку з тим, що дійсно не вистачає офіцерського складу в Збройних силах України, то виникла необхідність використати той резерв, який закладувався під час незалежності, коли багато юнаків йшли до військових кафедр, платили кошти. Але ж ті, які йшли тоді, вони зараз батьки не потраплять в це. Чому? Значить, по необхідності за військовими спеціальностями. Тобто, я погоджуюсь з Ждановим відносно того, що планували 4 тисячі, але до сих пір не використовували, і в цьому році експериментально залучили 1000. Давайте... Їх призвали і на 3 місяці повідправляли в навчальні заклади. Давайте долучимо до розмови глядачів. Доброго вечора, ми вас чуємо, як вас звуть та питайте. Алло? Доброго вечора, ми вас чуємо, кажіть, як вас звуть та ваше питання. Так. Добрий вечір. Добрий вечір. Алло? Так, ми вас чуємо, кажіть, як вас звуть. Ви чуєте хорошо? Так, чудово чуємо. Мене от... Кажіть. Мене справа в тому, що мені вже 58 років. Так. Я строкову службу служив у центральній групі військ. Спочатку у Чернівці у Чека, 77-й, а тоді 78-й, 79-й я служив у центральній групі військ. Так. Така була місто Брунталь. Був моя військова учебна спеціальність УС-130. Спеціаліст новосних кольотних машин. Так. Був, займав довжність замкомандира взвода. Це чудово, давайте до питання спробуємо. Тож хочу так само питати. Я ще можу, то в нас 60 років, можуть в армії брати. Тобто, чи можете ви потрапити до лав Збройних сил? Так. Дякую, таке питання цікаве, прошу. Ну, ви знаєте, Конституція не забороняє.
І більш того, то що у нас, як правило, всі органи виконавчої влади наполягають, що в рамках чинного законодавства, тобто через армію виходить. Так що я не бачу особливих, знаєте, протиріч, які закладені в Конституції і в вимогах закону. Єдине тільки бажання довести свою необхідність і бажання проходити служби. Взагалі-то випадки такі є. Але є верхнє обмеження віку призову, власне. А на підставі чого? Це законно хіба обмежувати вік, якщо Конституція передбачає? Ні, за власним бажанням так. Ну, значить, по законодавству людина, бачите, задає питання, бо його це хвилює, і відповідає, що якби по закону він же розбирався в цьому, вочевидь, і каже, до 60 років. Тобто рядовий сержантський склад може до 60 років, і питання не тільки, як він хоче чи не хоче, якщо він здоров, якщо потреба є в цьому спеціальності, в якої, то при необхідності призивати. У нас є частка в резерві, і ці навчання, останні, які відбувались, з нашого боку, відомо, що відповідні навчання проводили росіяни, білоруси і так далі. Але в першу чергу росіяни, які заявляли, там 3 тисячі військовослужбовців тільки будуть із 12,5, а насамправді збирали, як завжди, там 60-100 тисяч військовослужбовців і потім не виводять з тих місць, навіть з Білорусі, у них відповідна суперечка була. Тобто, коли складується ситуація, в рамках закону вирішуються питання, перевіряється здоров'я, призиваються ті, хто необхідні. Ну, є різні там резерви, скажімо, але це право держави в таких умовах, воно залишається і це використовується. Ну, тобто, якщо є бажання, то нічого цього не Я хочу підкреслити питання не тільки в бажанні, а іноді не стільки. А якщо є потреба по захисту, і він підпадає, і він здоровий, і так далі, то його можуть відповідним чином в рамках законодавства призивати. Питання не тільки в бажанні. Пане Але він може прийти і заявитися. Я хочу. Ну. Дякую. Якщо ви можете щось додати? Якщо ні, тільки то я, як зрозумів, саме людина наполягає на тому, щоб його призвали. От все, що я зрозумів. Давайте до питань бюджету. В такому разі по 3 тисячі з невеличким хвостиком планують витратити на кожного бійця, того, якого призовуть до лав Збройних сил. Я розумію, що це було закладено в бюджеті, але чи вистачає? Ну, фактично, це зараз, станом на зараз, це мінімальна заробітна платня. Чи вистачає таких коштів на утримання одного бійця? Мабуть, пане Ігорю, прошу. Ну, я не думаю, що це вистачає реально. І знову, якщо ми закладаємо якийсь мінімум, то який? Це все одно, що, знаєте, проводити бесіду про те, який повинен бути прожитковий мінімум у громадян України. З той же самої серії. Сьогодні Збройні Сили – це повинні бути найбільш високотехнологічний інститут держави. І, вибачте, ясно, що витрачати приблизно по 2,5% на оборону ВВП і на по 2,5% на решту силових структур, це, на мій погляд, трошки недалекоглядно. І цей підхід треба змінювати. Тим паче, що законом колись про оборону було передбачено 3%. Конституційний суд, коли, вибачте, політична сила, якщо я не помиляюсь, тоді була в більшості Батьківщина, усунула цей пункт. Я знаю, що було звернення до Конституційного суду, було винесено позитивне рішення, однак, на жаль, ніхто не з виконавчих органів влади, ані з народних депутатів не спромоглися внести це по-нове відповідно до рішення Конституційного суду. Давайте долучимо ще одного глядача до нашого ефіру. Доброго вечора, ми вас чуємо, як вас звуть та ваше питання. Алло. Так, алло. Доброго вечора. Доброго вечора. Як вас звуть та ваше питання? Олександр Київ, скажіть, будь ласка, серед тих, що виступає, хто-небудь служив у Збройних силах? Я бачу, що ні. Вони не знають, що 2000 року Збройних сил України немає, а збільшилось кількість полковників, генералів. От я задаю таке питання, зробити полк генералів і направити в зону АТО, хай вони там посадять хоча б півроку. А питання в чому? Чи можливо таке, чи ні? І отримали, попили 3 дні, погуляли, отримали
учасників АТО. Ви дякую. Знаєте, що таке? Така думка, генерали в нас. І така думка теж послуги. Існує в Україні, ми зрозуміли вас, дуже вам дякую. І дійсно багато хто так каже, що в нас дуже багато генералів. І робили про це і дослідження, і журналістські розслідування, до речі, про це робили також. До речі, якщо це робити об'єктивно, то ми можемо бачити, що по кількості генералів є такий показник на тисячу. В Збройних силах України займають від середини і вниз місце по Європі, перше. По-друге, за 3,5 роки вже досвід, скажімо, придбав наш, і до честі їх треба сказати, офіцерський склад. І цей досвід вони мають і виконують завдання. Наша армія стала найбільш досвідчена, а взагалі по бойовим діям з Російською Федерацією Збройним силам, вона унікальна, тому що в світі немає жодної іншої. І цей досвід, який на протязі 3,5 років воюється з Збройними силами цієї країни. Так я хочу сказати, що за цей час підготувалися офіцерський склад з війни не тільки тактичному, там, до роти, батальйони і так далі. Не тільки в полковому, в бригадному, а вже і в оперативно-стратегічному рівні. Тобто, дивіться, станом на минулий рік в лавах Збройних сил України було майже 120 генералів. Так. Ну, це не про чого не говорить, тому що треба цю кількість Збройних сил розподілити на кількість генералів, і тому є такий показник. Так от я хочу сказати, що хай поцікавиться людина. Тобто у нас демократична держава, кожен може мати свою думку, але це не означає, що таким чином агульно так можна себе поводити по відношенню до офіцерського складу Збройних сил України, які я ще хочу повернутися і підкреслити, пройшов війну уже від лейтенанта до ступінь. У нас народилися генерали, які пройшли цю війну, бойові. У нас очолюють, наприклад, навіть до ступеню генерал-лейтенанта. Так, значить, мобільними ВДВ наші очолює, генерал, спецвійська і таке інше. За цей час набран досвід, вони мають авторитет серед військ, більшість, я хочу сказати. І тому от такі оцінки, я ще кажу, людина має права, але треба, скажімо, намагатися розбиратися. І взагалі у мене питання, чи була ця людина взагалі в АТО, наприклад. Один-один в такому разі. Він також питав, чи служили, чи не служили. Кількість Збройних сил України на даному етапі, тобто станом на сьогодні, вона майже досягла свого ліміту, що вкладений законодавством 250 тисяч. Є спроби вже збільшити цей ліміт, тобто збільшити кількість 250 тисяч. Ну, по-перше, чи треба збільшувати дійсно? І, по-друге, скільки там генералів потрібно бути на таку суму, пане Юрію? Ну, суму ми генералів не міряють. По-перше, давайте ми згадаємо, що вищі офіцерські звання, які включають себе від генерал-майорів до генерала армії України, це є вищі офіцерські звання. Не більше, не менше. Точно так же, як старші офіцерські звання є, як є молодші офіцерські звання. Це треба просто враховувати. По-друге, що я хотів би сказати стосовно підготовки. Можна погодитись однозначно, але я завжди задаю вопрос. Шановні, скажіть, будь ласка, а чи всі сили та засоби Збройних сил Російської Федерації були сьогодні задіяні? Розумієте? І відповідь однозначно любий військовослужбовець, який знає, як працює система Збройних сил, скаже, що ні. Да, у нас сьогодні не застосовувалось ці, є підозри по застосуванню хімічної зброї. Слава Богу, не масованої. Ви маєте на увазі ВАТО? Бактеріологічної зброї. Взагалі зброї масового ураження, ядерної зброї. Ну, почнемо з авіа. Авіа, абсолютно правильно. Тобто, зрозумійте правильно, сказати, що ми найкращі, найліпші, я б сьогодні трошки би поостерігався. Тому що сьогодні треба розуміти, як сухопутна групіровка буде поводитись в цих випадках, як повітряна групіровка буде поводитись от в цих зазначених випадках і взагалі. Ну, про флот я не кажу, у нас його, на жаль, поки що немає. Є номенклатурно, але, на жаль, немає. Тому ми повинні чітко зрозуміти, що це не просте питання.
його треба вирішувати кожен день. І от як свого часу, вибачте, забули про бригади охорони тилу, в результаті ми маємо диверсії на арсеналах, і не дай Боже, виникнуть випадки диверсій на військових шпиталях, які теж так же охороняються, незрозуміло як, то ми можемо з вами отримати ситуацію. Сподіваюся, все ж таки повернутися до питання кількості Збройних сил, але зараз послухаємо нашого глядача. Доброго вечора. Алло, ми вас чуємо. Як добрий вас... вечір, Ігор Степанович, Київ. Дуже приємно. Спочатку маленька репліка шановному експерту. Згадаєте, як колись звертались на парадах солдати і старшини, офіцери, генерали і адмірали. Це до того, що офіцер і генерал – це два різних види, не треба путати. І у генералів, до речі, нема, через який час присвоювати генерала, інколи зловживають. Добре, почули вас питання. Шановні, скажіть, був у нас закон про спецвійська чи оце спеціальні сили спецоперації. Якісь є на сьогоднішній день, чи вони встановлення ще йде, чи вони щось зробили, хоч одну спецоперацію? Дякую, цікаве питання. Дуже вам дякую за дзвінок. Дійсно, дуже цікаве питання. В нас небагато часу. Прошу, ну, в нас сформувались два дуже важливих окремих рода військ. Це високомобільні десантні війська і сили спеціальних операцій. Вони набули спроможності і виконують завдання. На жаль, скажімо, на жаль, щоб відповісти в повному об'ємі нашому телеглядачу, треба сказати те, що ми не можемо сказати відносно того. Безумовно, вони виконують свої завдання. Відомо, що, наприклад, от нинішній командувач високомобільними військами, він виконував завдання по рейду. Є, хай подивиться людина, фільм уже знятий про те, яким чином вони виконували одночасно, коли вперше російські війська завели свої регулярні частини, то протистояли на Луганському напрямку, а наші десантники зробили дуже відомий рейд, завдяки якому росіяни не могли розібратися, які у нас є сили, які потужності, і зупинили відповідний наступ для того, щоб розібрати. Поки зупинили, ми вже вистроїли, побудували оборону. Сили спецоперації. Дуже багато було сприйняттям цього, з формуванням, власне, сил спецоперації. Так. Чим вони станом на зараз займаються? Ну, прописано в керівних документах, що вони можуть займатися спеціальними операціями за лінії, скажімо, зіткнення, вони можуть там, написано, партизанські дії проводити. Тобто неможливо, це такі війська, про закінчиться війна, буде час, і я думаю, ми познаємо і про ці операції, і про тих героїв, які їх приймали участь і виконували. Вони сформовані, як той, так і інший, входять відповідні з'єднані частини, вони виконують завдання свої, я би відніс їх до еліти наших Збройних сил. Дякую, пане. Ну, по-перше, відповідь. Знаєте, як не прикро, я повинен констатувати факт, що, на жаль, суспільство іноді не читає закони. І це треба робити однозначно, тому що, вибачте, генерали там просто в такому трактуванні не побачать. Там є вищий офіцерський склад і переліковане це. Я думаю, що Ігор Олександрович виправить мене, якщо я не правий. Що стосується чисельності 250 і вище, чи 250 і нижче, знаєте, у військових завжди існувало одне правило. Тому що, як правило, створюється групировка, яка є, підкреслюю, адекватною. Тобто групіровка майже рівною на стратегічному рівні. Там же йде на оперативно-стратегічному рівні, робиться певні переваги, чи на тактичному, для того, щоб здійснити ту чи іншу операцію, чи ті чи інші бойові дії. Тому, якщо йти за аналогом тих радянських букварів, то можна сказати, ми повинні мати приблизну групіровку військ, яка б могла протистояти групіровці військ, розташованій на прикордон, будемо казати, вздовж кордону з Україною, включаючи в тому числі і іноді, коли проводяться навчання і Білорусі. Це дуже складно. Це фактично... Це скільки? Це скільки?
Ну, ви знаєте, по різним істочникам є різні. Якщо ми візьмемо те, що офіційно нам подаються сьогодні, то 200-250 тисяч – це начебто вистачає. Угу. Ну, це ми кажемо про сухопутну групировку, а це є ще і повітряна групировка. До 400 тисяч. Абсолютно правильно. Тобто, зрозумієте, правильно, це не просте питання з точки зору особливо економіки. І, на жаль, Кабмін у нас від певних мобілізаційних питань пробує самоусунутися. А на мій погляд, це не зовсім коректно і правильно. Дякую вам дуже. Ігор Романенко, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України в 2006-2010 роках, генерал-лейтенант запасу і кандидат військових наук. Ігор Козій, військовий експерт. Дуже вам дякую за цю студію. Я хочу закінчити цей ефір фразою невідомого автора. Поки ворог вивчає рельєфи, ми змінюємо ландшафти. До того ж, вручну. Сподіваємось, такого в нас не буде. Бережіть себе та дивіться нашу програму вже завтра.